Окупанти закликають жителів Бердянська евакуюватися до Ростова-на-Дону. Таке оголошення розмістили на стіні одного з комунальних підприємств міста. Про це розповів Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Додукалов. Мав таку інформацію і щодо колаборантів, які в тому числі готували транспорт, про що знали місцеві, готували транспорт для евакуації в перспективі, для того, щоб забиратися з Запорізької області або в Крим, або на територію Росії. Також неодноразово надходить інформація про колаборантів, які вивозили майно або членів родин, в тому числі в Крим або на територію Росії. І загалом можу сказати, що на сьогоднішній день вже трошки вони відлагодили план дій, навіть без оголошення, зважаючи на тотальну корупцію і кумівство і сватівство в рядах росіян, в рядах колаборантів, то думаю, що не дивним буде те, що евакуація буде виключно для якихось певних категорій, або вищих посад, або якихось, хто там більше заслужив чогось. За його словами, так, російські військові готуються до контрнаступу Збройних сил України. Колаборанти і росіяни кажуть про контрнаступ, кажуть про те, що Росія тут не навсігда вже. Риторика змінилася, і вона почала змінюватися з того моменту, як почали зменшуватися заробітні платні і виплати.